Зустрів я 24 лютого в Чернівцях, прикордонному 31-му загоні. Ранок був тривожний, в принципі, як і для всіх нас, для всіх українців. Займався спортом, займався дзюдо. Я тренує дисципліну, тренує відповідальність, характер твій тренує. Вирішив піти в армію, бо кожен чоловік повинен пройти через це. Зайшов в інтернет, побачив, що є сталевий кордон, також набирають прикордонників. Та й вирішив, що там потрібен. Бо я вже знаходився в бойових діях. Були під Авдіївкою. Хочеться повернути свої кордони 91-го року. Вірю, що все тут вийде. Вірю, що ми тут все зробимо та поїдемо на схід та й виб'ємо тих.